додати вітамінів, урізноманітнити вибір, зробити ще кращим. Саме таким має бути шкільне меню 2019. У міськраді Дніпра над цим вже працюють. Створили робочу групу з дієтологів, гастроентерологів, вчителів та представників батьківських комітетів. Ну, хочеться створити більш якісне меню в плані різноманіття і в плані вікових особливостей дітей. Враховує побажання аутсорсингова компанія «Контракт Продрезерв 5». Вона з початку 2018 року годує школярів міста. Процес харчування контролює повністю – від постачальника продуктів до готової страви. Меню формує з посиланням на результати електронного анкетування батьків. Дуже готові до спілкування і з батьківською громадськістю, і з адміністрацією навчальних закладів. У них навіть є гаряча телефонна лінія, за якою надає відповіді технолог. На сьогодні компанія обслуговує 154 школи міста. Харчуються в них близько 90 тисяч учнів. Школярі з 1 по 4 клас, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування їдять за державний кошт. Інші оплачують самі. Так передбачено законом. Та в Дніпрі прийнято рішення розширити категорії, які мають право на безкоштовне харчування. Це учні 1-4 класів, учні 1-11 класів, батьки яких є учасником антитерористичної операції, учні з багатодітних сімей і також діти з малозабезпечених сімей з 1 по 11 клас, діти з інвалідністю. Кошти на харчування виділяють з міського бюджету. Ці витрати передбачені в рамках програми розвитку освіти Дніпра. Анна Коновал, Ігор Ягольник. Про Дніпро сьогодні.